П'ятий ювілейний захід жіночої спільноти «Незламні» відбудеться вже цієї неділі. Тож, що то за захід і яка його мета, дізнаємося із гостей, які прийшли сьогодні в нашої студії. А це Дарина Кінаш, блогерка-засновниця жіночої спільноти «Незламні», і Анна Панченко, мобільна відеомейкерка. Дівчата, дякуємо, що ви прийшли до нас, дуже гарні в вишиванках, і будемо спілкуватися. Тож, спочатку, мабуть, про спільноту, спільноту «Незламні». Ви так її назвали, і вже така спільнота існувала і раніше. Було дуже багато різних таких цікавих івентів. Ви збирали купу людей і навіть з усієї України примудрялися зібрати людей. Отож, цього разу, що це буде? Давайте розкажу з самого початку, взагалі, що це за спільнота, як вона з'явилась і чому. З'явилась спільнота «Незламні» в червні 22-го року. Ми зібрались, тому що дівчат багато залишилось, хтось поїхав, і нам захотілося об'єднатися в якусь спільноту і спочатку просто підтримувати одно одну. Ми збиралися на каву, ми збиралися якісь невеличкі вечірки собі робили, а потім зрозуміли, що хочемо розвиватись. Хочемо якось зростати в своїх навичках. І ми почали організовувати великі заходи. І перший захід «Незламні» був в квітні цього року. І цієї неділі відбудеться вже п'ятий захід, ювілейний захід. І він буде трошки інший і дуже-дуже насичена програма. У нас будуть цікаві спікери, розважальна програма, у нас будуть партнери. І головне, про що я сьогодні хотіла сказати, до нас долучився благодійний фонд, якому ми допомагаємо, переказуємо частину коштів з наших заходів, а також вони приходять до нас на заходи, і дівчата, хто хоче, також допомагає цьому фонду. В них є банка, на яку ми скидаємо кошти і допомагаємо. Це був волонтерський штаб, який почав свою працю ще в лютому 22-го, по сьогоднішній день працює, і зараз це вже благодійний фонд, який просто робить дуже-дуже багато і для переселенців, і для військових. І я хочу сьогодні з собою привела свою подругу, свою відеомейкерку, яка мені допомагає створювати відео з наших заходів, яке передає просто всю атмосферу, всі емоції, які ми переживаємо на цих заходах. Ну, можливо, вона так, ну, будь ласка, тоді ми ж послухаємо Аню, як це передавати все, і щоб нічого ж не залишилося поза кадром. Так, дякую. Так, я мобільна відеомейкерка, працюю з Даринкою з самого початку. Дуже цікавий захід, і коли я про нього дізналася, я відразу зрозуміла, що не може залишитись осторонь цієї жіночої енергії, атмосфери. Ви знаєте, «Незламні» для мене – це такий був рушійна сила до розвитку. Після того і люди, і клієнти, однодумці, вся така жіноча спільнота об'єдналася, і ми неймовірна сила. Звичайно, на такій енергії ми можемо і донатити, і розвиватися, і підтримувати свою країну. Чому назвались «Незламні»? Бо жінки, ми зібрались, сильні, незламні, в Україні залишились, нікуди не поїхали. І так, це така наша назва, яка вона прийшла від дівчат. Тобто я запитала дівчата, як ви от відчуваєте, яку назву ви хочете дати нашій спільноті. Я запитала дівчат, які в нашій спільноті є. Були різні назви, але коли прозвучала «Незламні», ми зрозуміли, що це воно. Угу. Це сам принцип. Ну, така голосна назва, треба, мабуть, і відповідати цій назві обов'язково. Тобто вже брати все, що потрібно, так, і, мабуть, незламні жінки не просто так. В Україні зараз, мабуть, залишилися якраз ті люди, які своїм прикладом… Щиро переконані в незламності нашій, так, можуть стійкості. Показати, які ми є насправді. Однозначно. Скажіть, будь ласка, чи змінювались учасники ось за цей час? Справа в тому, що наша кількість збільшується. І якщо на початку там в телеграм-каналі нас було там 20-30 дівчат, зараз в телеграм-каналі вже 200. А в інстаграм-аккаунті вже майже 700. І ми розвиваємось, ми збільшуємось. І головна, взагалі, мета цього проєкту – це розвиток жінок України. І зараз найшвидший, найлегший розвиток через соціальні мережі, через Інстаграм. І тематика наших заходів зараз націлена на Інстаграм. Я запрошую різних спікерів, дуже класних, які мають просто неймовірну інформацію, за яку люди платять великі гроші. А вони приходять на наші заходи і діляться цією інформацією. І це просто дуже-дуже
корисно для дівчат нашої спільноти. А що вони взагалі, от коли приходять, що, на що вони сподіваються, що очікують, коли до вас приєднуються нові люди? Перше, це нові знання. Друге, це жіноча енергетика, така просто шалена, яка зносить з ніг. Третє, це нові подруги. Нетворкінг. Нетворкінг, так, це знайомства, це нові контакти. Дівчата починають працювати між собою, вони об'єднуються в якісь проекти, розвиваються, знаходять нових клієнтів. Тобто багато пунктів, що вони отримують від цих заходів. Дарина дає таку можливість розповісти про себе на заході і те, чим ти займаєшся, і подарувати подарунки за бажанням. Тому ми краще прямо в процесі дізнаємося одна про одну і таким чином налагоджуємо нові зв'язки, контакти. Так. От це вже зараз такі сучасні комунікації, тому що онлайн ми живемо і хочемо розвиватися, виходити в світ. Офлайн. Так, офлайн, дуже показувати хочемо себе, показувати свої можливості. А десь це можна знайти і побачити, якщо не серед таких же людей, які також... І мені здається, що дівчатам дуже важливо мати можливість нарядитись, гарно виглядати, відвідати якийсь захід, познайомитись з іншими гарними жінками. І це просто така дуже, не знаю, атмосфера жіночна. Плюс у нас на заходах завжди є фотограф, є відеограф, який все це знімає, монтує. І дівчата просто заряджаються енергією. А вам зараз, Дариночка, вибачте, так переб'ю, скажу. Не кажуть, що війна на дворі, а ви оце заходи влаштовуєте? Ні, не кажуть, бо це розвиток. Розвиток для жінок. Ми піднімаємо економіку країни, так? Дівчата починають знаходити свої якісь хобі. Вони їх розвивають, вони на цьому починають заробляти, вони сплачують податки. І, звісно, це допомога країні. Тому ні, ми жодного разу не чули таких коментарів. Звичайно, цього бути не може, тому що серед вас якраз ті люди, які донатять постійно, так, ви ж збираєтеся, так, і благодійні фонди з вами, так, разом. Тобто це насправді якраз і є ота жіноча зараз така підтримка мета, чоловікам, жіноча ціль. Не... Так, звичайно, збиратися і робити все можливе для того, щоб допомагати їм і тут підтримувати один одного, так? І щоб ми були ще й сильніші. З приводу участі людей, які будуть до вас приїздити, ось з яких міст цього разу ви їх запрошуєте? Ну, як мінімум, в нас є Синельникова, звідки сама Аня, і багато дівчат з її міста їдуть до нас. Приїжджали також мої учні. Я наставник в Інстаграм, навчаю дівчата. Приїжджали з Вінницької, з Черкаської області до нас дівчата. Спеціально на захід. Просто приїжджали саме на захід. І я думаю, що наша спільнота буде розширюватись, і з кожним разом ми будемо бачити нові міста і нових жінок в нашій спільноті. Чим займаються переважно ці жінки, які з вами разом? Спеціальності зовсім різні. Є економісти, є юристи, є нумерологи, тарологи, психологи, б'юті-індустрія. Тобто сфер дуже багато. А чи можуть вони разом створювати щось сумісне, так, такі проєкти? Так і є. Вони створюють разом якісь зустрічі. Є дівчата, які займаються метафоричними картами. І вони разом там з психологами об'єднуються, проводять невеличкі групові тренінги, якісь заходи. І для саморозвитку, і для заробітку, і для взагалі обміну жіночою енергетикою. Як показує практика, коли ти людину так пощупаєш, фактично побачиш її, з нею поспілкуєшся, тобі хочеться в неї замовити будь-які послуги, щоб просто обмінятися цією енергією. А от на незламних якраз і панує така енергія, такого об'єднання, піднесення. Коли ти повертаєшся додому, ти прямо закарбовуєш собі в мозку тих людей, з ким би ти хотів попрацювати. По собі знаю особисто. Ну і, звичайно, особисто до мене після незламних дуже багато клієнтів просто прийшли, щоб... от така енергетика, від тебе так заряджаюся, хочу попрацювати, і все. І ми з Дариною собі ставимо таку мету – об'єднувати всіх. І допомагати в розвитку, Як ви приймаєте нових людей? Це треба пройти? Ні, для цього нічого немає робити чогось конкретного. Ви просто доєднуєтесь до нашої спільноти, ви можете написати нам особисто, ми запрошуємо на захід. І там вже знайомимося, обмінюємося цією енергетикою і взагалі кайфуємо від цього процесу, простору нашого і процесу об'єднання. От ви казали, що там ще будуть, окрім того, що це
це нетворкінги, чи що будуть дуже цікаві. Спікери. От про спікерів трошки розкажіть, щоб люди розуміли, в якому напрямку на ви цьому рухаєтесь. Заході, на цьому заході у нас буде два дуже класних спікера. Це дві дівчини, які мають інста-магазини. Але дуже великі магазини, бо у однієї аудиторія 160 тисяч людей, у іншої аудиторія 200 тисяч людей. І це один спікер – це магазин взуття, да, жіночого, а другий – це косметика, бокси косметичні. І вони розкажуть, як з нуля в Інстаграм вони змогли зробити такі великі магазини і зробити мільйонні оберти. Тому це дуже цінно для дівчат, які мріють про те, щоб відкрити свій там з перших уст почути. Ну, так, насправді це зараз така цінна інформація. Ми можемо десь побачити її, якщо, наприклад, нам захочеться щось, але часто не спрацьовує те, що так. Ми почули, те, що ми там десь побачили. Тут, можливо, якась енергетика допоможе зрозуміти так. Краще ту людину так. І дізнатися, що ж особливого вона зробила, аби мати такі заробітки, щоб збирати навколо себе таку купу людей, і що саме цінне є в її досвіді, щоб можна було його трошки перейняти. Дуже так. Круто, коли розумієш, з чого людина починала. Тобто, самий старт. Багато хто хоче розпочати свою справу, але просто має якісь страхи, які просто не дозволяють рухатись. І коли вони бачать приклад дівчат, які самі з нуля зробили такий масштаб, то вони починають вірити в себе. А коли вірять в себе, вони починають щось робити. І тоді рухатись до своїх мрій. Зараз багато людей, які переїхали з інших так, областей. От, так, дівчата. Не одна. Є у вас такі області, приклади. Да. Ось, мабуть, для них теж це було б корисно, тому що вони побачать приклад, як люди можуть розвиватися і на новому місці почати свою справу. Ось тут цей момент теж обов'язково варто враховувати. Дуже цікаво, що багато дівчат, які приїхали з різних областей до нашого міста, і на сьогоднішній день вони знайшли багато нових подруг, з якими вони можуть обмінюватись досвідом, з якими вони можуть тут працювати, знаходити якісь нові контакти, навіть просто банально б'юті-індустрія. Дівчина приїхала, вона не знає, там, де манікюр зробити чи ще щось. Вона знайомиться в спільноті, розуміє, що серед учасниць є багато дівчат, які надають такі послуги, просто знаходять собі по духу, по енергетиці. Дівчата, а от скажіть, насправді, почати з нуля, от ви кажете, страхи тільки заважають. Можливо, не тільки страхи, можливо, треба мати знайомих, та хоча б якийсь стартовий капітал, ну, місце, дивлячись, в якому робити. Напрямку, мені здається. Для багатьох професій, в принципі, стартового капіталу не потрібно. Абсолютно. Є багато безкоштовних відеоуроків, марафонів, які можна зайти і отримати базову інформацію, і після цього вже почати розвиватися. Коли отримати якісь свої перші гроші, вже далі вкладати їх в розвиток і в платні навчання. Навіть виходячи зі своєї професії, з університету, там, навіть педагоги там, чи психологи, просто люди, коли заявляють про себе, до них хочуть іти і з ними працювати. Треба навчитися заявляти. І от ми про це і говоримо. Дівчата, такі невеличкі, може, там декілька кейсів наостанок, щоб люди, які нас дивляться, також, може, для себе залишили якусь інформацію, хоча б небагато. Перше – це ходити на заходи. Однозначно. Це однозначно. Зрозуміло. Ми знайомимось і комунікуємо. Обов'язково вести Інстаграм. Обов'язково. Бо це соціальна мережа, яка зараз допомагає нам просуватись не тільки там в своєму місці, а в принципі по всьому світу. І надалі надавати якісь онлайн-послуги. В плані там психологи, вони дуже часто працюють з різними містами. Ну це, як по мені, основне. Інстаграм та заходи. А ще бути відкритими до пропозицій. От часто люди так невзначай говорять там пропозицію якусь, ти можеш її просто не взяти до уваги і можливість полетіла. Я для себе приймати все, що до тебе приходить, і аналізувати. От лежить душа, подобається – іди. Не подобається – ну, можливо, це не про тебе. Так. А можливо, не час. Не на часі, так. Через деякий час ти себе можеш вже відчути інакше, і тобі захочеться це зробити, чи піти в те місце, куди раніше ти взагалі би ніколи в житті би не пішов. Так? Дуже цікаво, коли з'являється якась можливість пробувати. Як на мене, дуже багато дівчат, вони не розвиваються, тому що вони боятися.
бояться, да? Страх. Я, може, подумаю, може, пізніше. А коли вони просто йдуть у цю співпрацю, довіряють своєму там бажанню розвиватись, в них виходить. І нехай маленькими кроками, але вони рухаються до своїх цілей. Я ще хотіла так маленьку ремарочку, якщо навіть не вийшло. Да. Якщо навіть ви побачили, що ось пожалкували, так би мовити, то ні в якому разі не можна цього робити, тому що це ваш перший крок, який досвід. Дає да, вам я завжди досвід. Кажу, що це досвід, так. Ми аналізуємо, виносимо висновки і приймаємо те, що не так вийшло, як хотілося б. І рухаємось далі обов'язково, дівчата. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Це дівчата, які організовують чудовий захід для жінок, і вже велика кількість людей до вас приєднується. Тому хочеться побажати вам успіху і справді, щоб наші жінки трималися, мали силу, мали розуміння, як рухатися далі, аби вистояти і перемогти в тій страшній війні, яка зараз є у кожного з нас. Дякую вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І вже завтра будемо чекати на вас у цей самий час. А відео можете побачити завжди у Ютубі. До побачення.